Першим глядачам показали мультфільм «Викрадена принцеса». Тетяна Мартинюк прийшла на показ разом з дочкою Яною. Звичайно, що добре, все нам сподобалося, дуже гарно, що таке придумали. Впровадили, як ви кажете, це кіно. Ми з дитиною задоволені. Дитині дуже цікаво, це вона перший раз у нас на такому мультику, ми перший раз пішли дивитися, так? Снятин – останній з міст на Прикарпатті, у якому проходять безкоштовні кіноперегляди. Те, що показуватимуть, за словами організаторки фестивалю Анастасії Пугач, підбирали так, аби було цікавим для прикарпатських глядачів. Всюди були різні програми. Ми показували у попередніх містах в фільмах Томаса Тебаєва «Кіборги» про оборону Донецького аеропорту. Показували його ж фільм «Чужа молитва». Це історія кримської татарки, яка врятувала дітей від нацистів. Показували документальні фільми про війну на Донбасі. Тут, на Івано-Франківщині, у нас покази у кожному місті по одному дню. Ми підгадали це під різдвяні свята 24-25 грудня. І ми вирішили змінити програму і показати найсучасніші, тобто найновіші стрічки. Ще дві стрічки, які показали глядачам – «Скажене весілля» та «Дике поле». Актриса Леся Самаєва зіграла одну із ролей у фільмі «Скажене весілля». Мистецтво – це саме той об'єднавчий такий момент, який дає надію, момент, який дає радість. І я вважаю, що взагалі мистецтвом повинні бути об'єднані всі міста і вся Україна. І тому надзвичайно важливо показувати саме в містах, де немає кінотеатрів, всім українцям. Наприклад, кіно, де я знялася, це «Скажене весілля», це дуже добра, дуже весела комедія, але в той час вона іронічна по відношенню до самих себе. Галина Марійчин, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».